На цьому тижні в Тбілісі було сформовано новий уряд. Главою кабінету став Іване, або як його кличе вся країна, Вано Мерабішвілі. Донедавна і протягом 8 років він очолював Міністерство внутрішніх справ, візитну картку реформованої країни. Новому грузинському прем'єрові 44 роки, і він католик за віросповіданням. Такого в понад тисячолітній історії держави ще не було. Випускник політехнічного інституту спочатку і не мріяв про політику, працюючи лаборантом у вузі. 95-го року створив товариство захисту прав землевласників. За 4 роки був обраний до парламенту. Разом із однодумцем Михайлом Саакашвілі та іншими вихідцями з третього сектору пішов в опозицію до Едуарда Шеварднадзе, правління якого було суцільним жахом: голод, холод, безробіття, відсутність світла, газу і всяких перспектив. Призначенням Мерабішвілі глава держави змішав усі стратегії виборчої кампанії, яка де-факто вже йде. Це частина інтригуючої партії, яка завершиться восени 2013 року, коли добіжить кінця другий і останній за Конституцією президентський термін Саакашвілі.